голова області Юлія Світлична разом з обласною робочою групою побувала на будівельному майданчику майбутнього онкологічного комплексу. Очільниця області ознайомилася з ходом робіт і погодила з будівельниками та медиками першочергові потреби для реалізації масштабного проєкту. Будівельна техніка працює. Підрядник доповідає про створення нового онкологічного центру в Харківській області. Проєкт, який не має аналогів в усій Україні, тут будуть зібрані найсучасніші технології та обладнання для лікування онкологічних захворювань. Условия, в которых сегодня находится центр онкологии, не выдерживают никакой критики. Уже давно помещения пришли в негодность, поэтому принято принципиальное решение – строительство нового онкологического комплекса, который будет построен по самым современным технологиям, с учетом новых стандартов, обеспечен новым оборудованием как для лечения, так и для диагностики. Звичайно, на будівництво нового, великого, багатофункціонального онкологічного центру знадобиться час, говорить губернатор. Проте і Юлія Світлична, і лікарі, і будівельники розробили план поетапного будівництва. Об'єкт дуже масштабний і серйозний. Для того, щоб не затягувати будівництво, будемо будувати чергами, щоб можна було здавати нове здання, переміщати ті приміщення і ті направлення, які вже існують і знаходяться в старих приміщеннях, і приступати до будівництва нових, нової черги, щоб комплексно підійти і як можна менше часу затратити на будівництво цього великого об'єкту. За словами будівельників, при регулярному фінансуванні вже через 2 роки перша черга нового центру буде здана. Помещення, состоящее из 3 частей, из 3 секцій, центральна частина, яка являється ядром всього комплексу. Тобто це ліфти, це прийомне відділення, це ресепшн. На 4-му поверсі у нас оперблок, реанімація. І з цього блока ми будемо достраювати секції вправо, вліво і пристроювати 2-ю чергу і 3-ю чергу. Проінспектували будівництво разом з губернатором і велика група спеціалістів в сфері медицини та будівництва. Головне – початок покладений. Далі справа – за професійністю. А вона на Харківщині є. Певні присутні. У нас вже є повний комплект дозвільної документації. І, як бачите, за моєю спиною ми працюємо. Демонтується водопровод, каналізація, електричні сети, виносяться з пятна застройки і прокладуються по постійній схемі. Ну, далі по плану у нас розробка котлована. Тут використовуються ґрунтоцементні сваї і железобетонна плита монолітна 3 захватками, 3 секціями. Цю роботу ми плануємо зробити в течение 3 місяців. Істочник фінансування на даний момент нам дозволяє дійти до плити, тобто ми виходимо в ноль. І при наличі дополнительного фінансування ми вже будемо готові робити каркас. Фінансуванням новобудови губернатор наразі опікується. Говорить, будуть задіяні всі можливі джерела фінансування, аби і пацієнти Харківщини, і всієї України могли відчути на собі сучасне та якісне медичне обслуговування. Был разработан проект, финансирование заложено из областного бюджета. Будем обращаться в уже вновь сформированное правительство для того, чтобы финансирование получить из государственных источников, чтобы быстрее можно было закончить этот большой объект. И, конечно, будем обращаться к международным партнерам за международной технической помощью, обеспечением и новым оборудованием и, возможно, новыми технологиями и последующим обменом опытом с самыми современными медицинскими работниками. І лікарями, щоб наші лікарі мали можливість підвищати свою кваліфікацію і предоставляти європейські, сучасні услуги для онкобольних не тільки міста Харкова і Харківської області, а й всіх бажаючих, хто буде звертатися в онкологічний центр. В новому центрі все буде розроблено для того, щоб не лише лікувати важкі форми онкозахворювань, а й попереджати патології, які викликають рак. Уникальность этого центра состоит, собственно говоря, в том, что в одном месте сконцентрировано вот такое оборудование. Это одна составляющая. Вторая составляющая, безусловно, медицинская и врачебная. Ни одно оборудование оно не будет работать без качественных специалистов. Задача, которая была поставлена Юлией Александровной, нашим губернатором, это качественная медицинская помощь, это условия, которые бы соответствовали международным стандартам. И это в первую очередь, чтобы пациент, заходя в эту клинику, в этот онкологический центр, не чувствовал себя пациентом, да, чтобы общая обстановка она была очень благоприятной и ни в коем случае не вызывала у него каких-то отрицательных эмоций.
На сьогодні в існуючій онкологічній лікарні, що в Пом'єрках, протягом року в стаціонарі лікуються більше 20 тисяч пацієнтів і понад 70 тисяч проходять через поліклінічне відділення. Новий онкологічний комплекс може обслужувати більше кількість людей, наскільки? Однозначно, так. Кількість коек в новому онкологічному центрі не увеличивается, но сама работа и логистика этой работы выстраивается таким образом, что большая часть пациентов смогут проходить лечение или в амбулаторном режиме, лучевую терапию, химиотерапию, или в режиме дневного стационара. Индивидуализированный подход к каждому пациенту с учетом возможностей, с учетом той стадии онкологического процесса, в которой он находится. Приблизительно 80 тысяч жителей города и области стоят на учете по этой болезни. Мы, конечно же, не затягиваем и не ждем строительства нового онкологического комплекса. Мы продолжаем ремонтировать существующие помещения и здания для того, чтобы люди уже сейчас могли в нормальных условиях получать медицинское обслуживание. В том числе закупаем новое оборудование. Это касается не только онкологического комплекса, это касается всей медицинской сферы области. Главное на последующие два года, главный приоритет развития области на последующие два года – это развитие гуманитарной сферы. Мы будем ремонтировать больницы в районах, в городах, в сельские амбулатории, параллельно закупаем новое современное оборудование, чтобы у людей была возможность приходить в хорошие условия, лечиться в качественных, нормальных европейских возможностях. Важливо те, що будівництво нового центру не зупиняє ремонт старій будівлі Пом'єрок. Тут повністю відновлена операційна з 5 відділень з сучасним обладнанням. А кожен прилад та інструмент унікальний, говорять хірурги. Все сучасне та високотехнологічне, що дає змогу швидше та й з найменшою шкодою виконувати складні онкооперації. Операция отделения печени поджелудочной железы и желудочно-кишечного тракта – это самая длительная, напряженная работа проходит именно в этом зале. От 6 до 16 часов идут операции. Это все работает, это ежедневная работа. Сегодня после этого начнется операция прямо в этом зале. Их будет две очереди, так что сегодня такой будет насыщенный тяжелый день. Ще два відділення операційного блоку зараз ремонтують. Їх також оснастять за останнім словом техніки. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.